Доброго ранку! З вами Наталя Фінько і рубрика «Wake up! Час вчитися». Сьогодні будемо говорити про пошук власного стилю, зокрема, своєї теми через сторітелінг. Сторітелінг, або у дослівному перекладі «переказування історій», наразі вважається одним з найефективніших засобів донести до аудиторії свою думку. Першим запитанням до вашої історії буде: про що ваша історія? Отже, поговоримо про тему та як її знайти. Тема – це те, про що ваша історія. Більше того, тема – це чому ваша історія важлива. Текст без теми – це просто перелік подій, пов'язаних між собою. Ось декілька порад для пошуку власної теми. Порада перша. Спробуйте себе запитати, на яких сферах ви розумієтеся? Про що у вас є власна думка? Що б ви хотіли донести до аудиторії, з чим поділитися? На які теми ви можете багато і цікаво писати? Порада друга. Робіть нотатки, виношуйте власні враження, випадкові вулиці, предмети, люди чи події обов'язково подарують вам хорошу ідею для письма. Не забувайте про свої боліві точки. Якщо ви зможете розвинути свій біль як тему, за умови, якщо вам дійсно болить, це буде важливий текст. Не опустіть його. Часто від людей, які хочуть писати, але не знають, чого почати, я чую такі слова. Я не знаю, з чого почати. Почніть з дитинства. Як влучно зауважила американська письменниця Фланнері О'Коннор, кожен, хто пережив дитинство, має матеріал для писання до кінця своїх днів. Не забувайте, що кожна історія повинна мати свою емоційну напругу або інтригу. Про те, як підтримувати інтригу в тексті, ми поговоримо наступного разу. З вами була Наталя Фінько і рубрика «Wake up! Час вчитися!»